подвір'ї Запорізького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді «Грані» лунає музика. Для дітей працюють майстер-класи з авіамоделювання, конструювання з лего, виготовлення поробок з тканини та паперу. Загалом 12 різних занять для малечі. Шестирічна Софія Лебедєва створює із паперу свого улюбленого мультиплікаційного героя. Я ділю свинку. Я роблю свинку, це дівчинка. А мені подобаються дівчинки. Я вже була на різних майстер-класах. Я її малювала, писала, вирізала. Мені це свято сподобалось. З малошою я вже перший раз ми прийшли. Хочемо визначитися, які в неї інтереси, що їй більше вподобається, що зайде їй. Співробітниця Запорізького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді «Грані» Олена Зайченко провела для малечі вікторину на знання прав дітей. У вас є право на життя, на повноцінне харчування, на піклування. Так як свято присвячено захисту дітей, тобто діти відповідають на питання по казкам, там є приклади порушень прав дітей і роблять таку квітку у вигляді ромашки з правами, з основними правами, які забезпечують їм батьки, держава і оточуюче середовище. Є цитати з казок, тобто, наприклад, скази з відомих українських казок, з відомих сучасних казок, тобто, наприклад, яке порушувалось право в казці рукавичка. Я вже робила жабку і бабочку. А що зараз ти робиш? Квітку. Квітку, а що тут написано? Наші права. Директор Запорізького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді «Грані» Сергій Богданов розповідає, щорічно співробітники закладу організовують День відкритих дверей до Міжнародного дня захисту дітей. Тут можна побачити наших керівників, які показують майстер-класи для того, щоб діти могли ознайомитись з нашою діяльністю, обрати для себе той напрям, який їм цікавий найбільш, визначитись та прийти до нас на початку навчального року. Також ми роздаємо жетончики за кожен пройдений майстер-клас. І діти хочуть побільше цих жетончиків, тому що в кінці майстер-класу вони їх збирають та йдуть до столика, де їм по кількості видають якісь призи. Локації, на яких розташовані наші майстер-класи, рознесені один від одного, та за столиком кількість стільців, яка не перевищує тої граничної кількості, яка дозволена нам протиепідемічними заходами. Все, що можна було, все, до чого будуть доторкатись діти, до і після буде вже ж оброблено, всі керівники в нас здорові. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.